стартуємо з вулиці Єрошенка. Ну тож треба так вміти припаркуватись. Не повірю, що водій не зауважив, де і як кинув машину. Тепер діти нехай на дитячий майданчик через паркан залазять. А це дрібне, але відкрите свинство. Серед стількох варіантів вибрати саме такий, де ж таким їздунам права дарують. А це вже дніпровська еліта пожалувала. Подвійний тариф за таке паркування, панове інспектори. Дякуємо за відремонтовані хідники. Платні паркінги хіба для лохів. І тротуари просто манять магнітом паркулів. Та тут хоч пройти якось можна. І далі просто миттєва карма наздогнала цього льотчика. Тепер вже точно встиг. Оформлення ДТП як мінімум година. Ну як не паркулі позаймають по два паркомісця, то возики по собі лишать. Не будьте такими гнилими. Відвезіть їх на місце. І завершимо болтом на смузі громадського транспорту. Таксі без ліцензії – це не таксі. Пустіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook «Регулів». Ставайте також і нашими фоловерами в Instagram. Ви знімаєте, ми показуємо.